Жили мы счастливо, очень красивый город, новый, молодой, много там развлечений, школы, бассейны, то есть лес, речка. На море ездить не нужно было, это было все вот прямо рядышком возле дома. Була велика паніка, всі намагались кудись з'їхати з Києва, від'їхати, тому що всі боялись, інформації взагалі ніякої не було, але було багато чуток, що там сталося. Більше того, пожежники їхали гасити пожежу на Чорнобилі, їм навіть не говорили, що стався радіоактивний вибух. Вони їхали тушити, звичайно, гасити звичайну пожежу. Це були молоді хлопці. А ми стоїмо, живемо тут якраз, так вийшло не жити, на що вже вийшов запрет пропуску на КПТ-2, поскольку дуже високий радіаційний рівень. А мы тут все видим, перед глазами разрушенный четвертый блок, где-то в 100 метрах, и вот это вот все приходит осознание, что же произошло. Нету крыши над реактором, ее сдуло этот шатер, этот вот барабан-сепараторы блестят.